23-річна Ангеліна Корейко була останньою пацієнткою нині закритого стаціонарного дитячого відділення Старокостянтинської багатопрофільної лікарні, розповідає її мама Вікторія Корейко. Моя дитина лікувалася 2 дні назад. Нам прийшли, повідомили, що все дитяче відділення більше не може нас утримувати, і нас виставили за двері лікарні. Тобто моя дитина ще знаходилася на стацлікуванні. Я була змушена після цього забирати свою дитину і везти до міста Хмельницького. За словами Вікторії Корейко, на час закриття дитячого відділення, окрім її дитини, були ще 6 дітей, які були змушені покинути умови стаціонару. Жінка каже, звернулася по допомогу до Національної служби охорони здоров'я. Ті, що лікарі працювали у нас в дитячому відділенні, вони любили свою роботу, вони працювали понаднормово 24/7, при тому, що вони ще були ургентні, скажімо так, і уходячи з відділення, вони просто не могли попрощатися з цими дітьми, яких вони любили як своїх. Закриття дитячого відділення у Старокостянтинівській лікарні заступник директора Володимир Кабиш пояснює так. Лікарі, які тут працювали, написали заяву за власним бажанням і звільнилися. Середній та молодший медичний персонал у зв'язку з цими обставинами пішов в відпустку чергову для того, щоб, скажімо так, за цей період ми могли знайти лікарів і забезпечити подальшу роботу відділення. Наразі проблема в чому? Немає лікарів, які б могли надавати допомогу дітям. Директорка лікарні Людмила Гнатюк пояснює, лікарі написали заяви про звільнення через стан здоров'я. Колєснікова Аліна Валеріївна. Вона знайшла іншу роботу. Це первинна медицина. Суміщала 2 роботи одночасно. В зв'язку з станом здоров'я написала заяву на звільнення з цієї роботи і перейшла на роботу в первинну медицину. Тетяна Валеріївна теж має захворювання, і вона сказала, що дуже велика нагрузка, їй погіршився стан, написала теж заяву на звільнення. Нещасний випадок з доньками Світлани Лабунської стався вже після закриття стаціонару дитячого відділення. Вони стали одними з перших, кого Старокостянтинова направили на лікування до Красилівської лікарні. Діти вийшли з басейну і хапнулися, були мокрі, і хапнулися за металеву конструкцію, яка охоплювала десь замкнутим струмом. І дітей хапнуло, і діти відключилися. І ми мусили їхати до Старокостянтинова, але сказали, що їхати в Красилів. Ми минут 40 добиралися, може й годину, добиралися в Красилів. Завідувачка педіатричним відділенням Красилівської лікарні каже, наразі проблем з нестачею ліжкомісць для пацієнтів не мають. Ми нікому не відмовляємо в допомозі. Якщо це планова госпіталізація, електронне направлення, воно не прив'язане до місця проживання. Якщо є потреба в стаціонарному лікуванні, є вільні місця, будь ласка. Чи це Старокостянтинів, чи це Теофіполь. Значення немає. На 25 ліжок на даний час перебуває 20 дітей. Директорка Старокостянтинівської лікарні Людмила Гнатюк каже, зараз шукають можливість відновити роботу дитячого відділення. І ми шукаємо вже лікарів, які закінчили інтернатуру, і вони мають прийти на роботу. Нещодавно мали бесіду із лікаря із полонного, яка погодилася, але поки що в роздумах. Заступниця директора департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Тетяна Косовська розповідає, кадрова ситуація в області з медиками закладів вторинної ланки складна. Це стосується лікарів-кардіологів, ендокринологів, функціональних діагностів, навіть ультразвукова діагностика, бувших 20 центральних районних лікарень. Ну і відповідно така сама ситуація мала місце і в Старокостянтинові. Ми дуже сподіваємося, що саме власники закладів, об'єднані територіальні громади, що саме громада на чолі з керівниками таких громад будуть мати в пріоритеті саме вирішення цієї проблеми. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.